Хоча тут цю розмову хочу із чергової атаки безпілотників на російські регіони, зокрема на Брянську область РФ, тому що в результаті атаки на Брянщину був вражений арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. В центрі протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко, ось, зокрема, він підтвердив ураження арсеналу, говорить про те, що на складі зберігалися боєприпаси, в тому числі з КНДР та КАБи. І Коваленко пише, що частково вони зберігалися просто неба. Російська Міноборони говорить про те, що всі безпілотники позбивали. Цього зіронізував з цього приводу Юрій Бутусов. Пише він наступне, зацитую. За словами місцевого губернатора, нібито збили аж 12 безпілотників. З огляду на відео, збивали складом, який досі гарно детонує. Якщо говорити про втрати, власне, в результаті цієї атаки, наскільки відчутними вони можуть бути? Ну, які б вони не були, все, що вибухає там, не прилетить по нас, не прилетить по наших позиціях, не прилетить по мешканцях мирних українських міст. Тобто кожна бавовна на території Росії – це дуже добре. На жаль, нам ще не дозволяють бити по ворогу західною далекобійною зброєю, але наші дрони працюють, працює наша паляниця, працює наша балістика і працює, як ми бачимо, теж непогано. Насправді, коли на лінії бойового зіткнення якихось замітних просувань чи змін її нема, багато значення мають саме удари по тилу ворога. На жаль, і він теж завдає ударів майже щоночі по українських містах. Так виглядає сучасна війна. Третій день палає нафтобаза у тимчасово окупованій Феодосії. Наскільки, на вашу думку, за вашою оцінкою, вразливішими за останні ніч стали об'єкти, військові об'єкти ворога в тимчасово окупованому Криму? Ну, насправді ми могли відзначити 8 октября, це перший день, як вибухнув Кримський міст. Тоді це була блискуча операція СБУ. Малюк сказав, що це Кримський міст, це військова ціль, і там вибухнула вантажівка з вибухівкою. І після того по Криму постійно прилітають, це розпочався сезон бавовни, він триває вже 2 роки, і об'єкти у Криму виявилися дуже вразливими. Все їх ППО не здатна впоратись з нашими ударами, це дуже добре, і по Криму, і по Донеччині сьогодні вночі відпрацювали дуже непогано хлопці далекобійної зброї по їх складах, офіційної інформації ще немає. Але це ми працювали, це наша розвідка дала координати об'єкта. Чекаємо на офіційну інформацію. Так, об'єкти в Криму, об'єкти на Донеччині дуже вразливі, але нас, як раніше, цікавить все більше авіабази та склади з КАБами на території Росії. Бо ми бачимо, що КАБи прилітають щодня майже і по Сумах, і по Донеччині, і по Харківщині, і по Харкову. З цим треба щось робити, а єдине засіб з цим боротися – це знищувати КАБи та літаки на їх базах. Власне, тут ми знову повертаємося до питання дозволу бити західною далекобійною зброєю по легітимних військових цілях вглиб Росії, але про це дещо згодом поговоримо, особливо в розрізі останніх чергове засідання Рамштайн 12 жовтня у зв'язку з ураганом сильним, який зараз в Сполучених Штатах можуть перенести. Про це поговоримо, але зараз хочу ще з вами обговорити ситуацію на фронті. От, зокрема, були повідомлення про те, що російським військам вдалося увійти до частини Торецька Донецької області. Як зараз охарактеризуєте ситуацію, якою вона є на Донецькому напрямку, і чому ворог зараз, ну, власне, почав націлюватися на Торецьк? Ну, насправді, бої під Турецьким тривають вже досить давно, вже декілька місяців, ще навіть до того, як на початку серпня нашу 41-ту бригаду перекинули на Курськ. Ми воювали саме Турецьк, Нью-Йорк і Часів'яр. Ворог постійно його штурмував, зараз він так, йдуть бої у місті, але просування там такого стратегічного немає. Тобто, 2 хати за добу – це не просування. Але так, вони тримаються, вони тиснуть так само і на Покровському напрямку, тиснуть на Курахово, тиснуть на Часів'яр, намагаються трохи просунутися, бо стратегічна мета ворога була і залишається – це окупація повністю Донецької області. Це для них пріоритет і, мабуть, важливіше, ніж Курщина.
Але ну, ми бачимо, що таких вагомих просувань немає. Якщо навіть вони збережуть ці темпи, а вони їх не збережуть, то окупація Донецької області – це питання на декілька років. Так, бої тривають у самому місті, і я вважаю, що там вони будуть використовувати свою звичайну тактику, яку використовували, наприклад, в Угледарі. Будуть зносити, руйнувати місто кабами, артою, і захоплять вже не місто, а купу цегли. На жаль, після того, як вони зруйнують Торецьк, під прицілом буде вже Костянтинівка. Скажіть, будь ласка, стосовно Курської області, ну, зрештою, дедлайни, які Путін виставляв тому ж Білоусову, чи кому там, хто відповідальний за, власне, те, щоб звільняти Курську область, з дедлайнами не впоралися. До 1 жовтня російські війська нічого там не зробили. Якщо говорити про активність ворога там, чи змінилася вона станом на початок жовтня? Юліан Рьопке, оглядач німецької БІДу, говорить про те, що зараз, ну, його припущення було от нещодавно, про те, що зараз ворог в Курській області РФ буде використовувати тактику випаленої землі. Тобто фактично буде скидати величезну кількість кабів для того, щоб таким чином відтісняти Збройні Сили України. Чи зараз це вже відбувається? Чи погоджуєтеся ви, що таку тактику може застосовувати ворог? І взагалі, як він там себе поводиться, от з того, що ви можете нам розповісти? Олена, ворог не може застосовувати таку тактику, не буде, а він її застосовує вже досить давно. Він насправді свої населені пункти, свої бази, якісь сільськогосподарчі, він зносить вщент, зносить в ноль. Він поводить себе тут так само, як поводив на Донбасі. Тобто він перетворює Курщину на часів Яр, на Торецьк, на Вугледар, зносять все. Тобто невеличка вулиця, приватний сектор, де нікого вже нема. Там в одному з домів у підвалі наша невеличка база, там наше БК, наше все, ми там ночували. Вони кидають на цю вуличку із чотирьох домівок три каби, зносять все, просто що залишилась саме цегла. І так, ну, весь цей невеличкий такий кішлак вони зносять повністю. Тобто така їх тактика тут. Каби, арта, працює РСЗО, виносять вщен все. І я завжди кажу у цьому випадку, хлопці, ну так сталося, вони так воюють, краще це відбувається на Курщині, аніж відбувалося б на Сумщині. Якщо б вони зайшли першими наприкінці серпня сюди на Сумщину, то тут було б те саме. Вони б так само штурмували міста, населені пункти, вони б зносили все. Нехай зносять своє. Це краще. Так вони і воюють. Рибка має рацію, але це не буде, це вже є, це вже було вчора. Тиждень, два тижні тому. Вони воюють так, зносять все під ноль. Ну, населення, ані їх землі. Тут так, все випалено, все знищено. Куди вони лізуть, там вони зносять все. Бо взяти штурмами їм, як правило, не вдається. Ані механізованими, ані піхотою майже ніяких успіхів в них немає. Тому вони зносять все, щоб там не було за що триматися. Вони від Курщини не залишать нічого. Поговоримо про новини дня вчорашнього, 8 жовтня. Ввечері стало відомо про те, що Джо Байден відклав заплановану поїздку до Німеччини, зокрема на зустріч у форматі Рамштайн, через ураган, який зараз набирає силу в Сполучених Штатах Америки. Так само були повідомлення про те, що держсекретар Ентоні Блінкен не поїде на Рамштайн якраз через цей ураган. Далі, речниця Пентагону Сабріна Сінк зараз заявляє про те, що в Пентагоні вирішують, чи переносити саме засідання групи Рамштайн, яке має відбутися в цю суботу 12 жовтня. Ймовірно, каже, що його можуть перенести на 17-18 жовтня, однак остаточне рішення ще не прийняте. Як ви коментуєте? Тому що, знаєте, коли стало відомо про те, що Джо Байден не поїде на цю зустріч у форматі Рамштайн, почало вибудовуватися дуже багато різних політичних версій, що, мовляв, не ураган – головна причина, чого Байден туди не їде. Що ви скажете з цього приводу? Ну, з урагана насправді смішно. Я чекаю тоді, давайте, як у Радянському Союзі, спершу Байден буде безпосередньо керувати протидію урагану, потім буде відкривати ділянку дороги, потім буде слухати представника Конгресу про підготовку до
отопительного сезона чи щось таке. Ну, це вже смішно. Ми розуміємо всі, що і Рамштайн, і все інше, що зараз відбувається, будь-які перемовини, буде чи не буде своєчасно саміт міру український, вже без Байдена. Його ніхто не бере до уваги. Бо 5 листопада буде вже вибори президента Сполучених Штатів. У січні пройде деякий час, він отримає всі повноваження. Україна, звісно, не на першому місці в списку його першочергових питань. Тобто всі перемовини, допомога Україні і все, що стосується, де мають приймати участь Сполучені Штати, без них ніяк. Все це буде вже, мабуть, лютом. Зараз Байден, ну, все. Ну, йому залишилось бути президентом дуже недовго, і він нічого нового, я від нього не чекаю. Ані дозволів на використання зброї, ані якоїсь допомоги, ані рішучих дипломатичних кроків. Я вважаю, що він вже закінчує свою каденцію і вже нічого цікавого не зробить. Ну, це насправді відкриває деякі можливості, деякі цікаві варіанти для того, щоб Україна у співпраці саме з Європейським Союзом, з країнами Європейського Союзу, щось вибудовувала самостійно. Спробуємо, як це без активної участі Сполучених Штатів. Якщо потім вони доєднаються змогою, це буде краще. Так, а зрештою, саме засідання Рамштайн, от яке маємо, сподіваємося, що воно буде 12 жовтня, але якщо його перенесуть там 17-18, наскільки ключове значення для нас має саме це засідання? Чи знову ж таки тут не потрібно якихось завищених очікувань мати зараз? Засідання важливе, чекали ми від нього багато, чекали нарешті дозволу бити нашою далекобійною зброєю по цілях на території Росії. Але, ну, я вважаю, що після відмови Байдена туди їхати, особливо якихось сенсацій, чекати не варто. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до того, що ключову роль у цьому процесі відіграють Сполучені Штати Америки щодо питання далекобоїв і до виборів у Сполучених Штатах сподіватися на ухвалення якогось рішення не варто. Так, я погоджуюсь, ну тому що це їх зброя, їх виробництво, і ми маємо отримати саме від них дозвіл. Я вважаю, що до виборів і нового президента Сполучених Штатів ми цього дозволу вже не отримаємо, на жаль. Навіть Байден от в цей перехідний період, після того, як вибори відбулися, і до інаугурації нового вже президента, не зможе жодним чином ніякого рішення ухвалити. Тому що, власне, цей люфт, деякі політичні експерти говорили про те, що Байден може зробити якісь рішучі кроки. Деякі політичні експерти, яких я називаю політичними оптимістами, насправді так кажуть. Але я прошу навести хоч один приклад рішучих кроків Байдена. Чи рішучих кроків Обами, у якого він працював. Я не бачу там рішучості взагалі. Це топтання на місці, заморожування конфліктів, вихід з позором, як з Афганістану. Я не вірю в Байдена і в його адміністрацію, в їх можливість зробити щось рішуче. Рішучість і Байден, ці слова не можуть стояти в одному реченні. Блумберг пише про те, що союзники очікують від Зеленського більш гнучкого підходу до завершення війни. Багато таких, до речі, публікацій зараз з'являється. Вже колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг там в одному з інтерв'ю сказав про те, що Фінляндія перемогла у війні з СРСР, віддавши 10% своєї території. Такий натяк на, ну, знову ж таки, те, що територіальну цілісність в кордонах 91-го року найближчим часом відновлено не буде. Як ви, от як експерт, ставитеся до таких публікацій, до таких прогнозів, і зрештою, що от на цьому політико-дипломатичному зараз в політико-дипломатичній сфері відбувається навколо України? Пані Олено, ну ми ж медійники, ми бачимо цю гру, яка відбувається по багатьох ЗМІ. Зараз у нас такий жарт вже, мабуть, третю добу зранку замкомандира роти мене питає: Кирило, що там Financial Times? Я кажу, пишуть, що йдуть перемовини, Україну приймуть в НАТО, якщо ми відмовимось від території. Він каже, тобто все стабільно, я кажу, щодня. І щодня в західних ЗМІ виходять матеріали про те, що Зеленському треба бути більш гнучкому, Україна має відмовитись від окупованих територій і за це отримує якісь гарантії безпеки від НАТО, може навіть її приймуть швидко до НАТО. Велика кількість таких публікацій, те, що вони виходять щодня,
І я вважаю, що це якийсь рекламний пакет був придбаний. Я вважаю, що він був придбаний росіянами, і вони щодня намагаються до нас і до західної аудиторії донести цю тезу. Україна має відмовитись від захоплених Росією територій в обмін на гарантії безпеки. Навіть якщо б це була правда, то я б запитав, а які насправді можуть бути гарантії безпеки? Ну, якщо б, наприклад, Олена, давайте уявимо, що Росія напала б не на Україну, коли не стояли черги до військкоматів, коли добровольці пішли в ТРО, в ДФТР зупинити ворога, а напала, наприклад, на одну з країн Балтії чи на дві. Просто по території, по кількості військових там, це було питання захоплення країни, доба, дві, три. І вони б насправді захопили країну. Що б за цей час зробила НАТО? Мені здається, зібралась на засідання і висловила б глибоку стурбованість. Все. Тобто НАТО теж працює дуже-дуже повільно. І гарантії безпеки зараз Україні може дати тільки Збройні Сили України. Все. Тобто я от з ваших паралелей, з вашої аналогії правильно зрозуміла, НАТО зараз не готова воювати з Росією? Ну, ми вже бачимо, що навіть НАТО, і навіть польські можновладці кажуть, що вони мають згідно Конституції збивати дрони, які летять і залітають. Не дозволяють збивати над своєю територією російські дрони. Я не знаю, правда це чи ні, чи це перекладання відповідальності, але я не бачу НАТО зараз такої рішучості. Навіть і ми, і волонтери наші, і цивільні, які спілкуються з військовими, підтримують такий жарт, що зараз не Україна має вступати до НАТО, а НАТО має проситися приєднатися до Збройних сил України, але для початку нехай підуть в нашу тероборону, ми подивимось, наскільки вони відповідають нашим стандартам, а вже потім буде мова про те, щоб їх взяти до ЗСУ. Ну, зараз ЗСУ набагато крутіше, аніж країни НАТО, ну, тому що ми насправді воюємо. А вони насправді, мені здається, трохи налякані. Thank you.